Складне питання. Я не знаю, чесно кажучи. Я просто ще, знаєте, як это, в школі екзамен. Мені здається, що іслам, але я можу помилятись. Ні, ну да, коли вони там по три рази чи по 4 на день вони моляться, там треба на одну сторону до мечеті, і вони всі там, да, це в це свято. Ну, наскільки я знаю. Там не можна багато чого обмежень, чого не можна до якогось часу доби. Ну, це я так образно знаю. Вони круті дуже, в них класні традиції, вони дуже дружній народ. Мені здається, що ми з ними схожі. Ну, мабуть, мусульманство. Так. Рамадан – це священний місяць, здається, коли там є певні заборони, їм там не можна займатися сексом, здається, курити. Що ще нам взагалі такі порочні всякі штуки. Ну, наскільки мені відомо, вони мусульмани. Ну, Рамадан – це свято мусульманське. Воно, напевно, наскільки мені відомо, якщо не помиляюся, то воно прирівнюється як Пасха у нас. І там я не знаю всіх нюансів саме цього свята, але я знаю, що це свято мусульманське, я його поважаю, і там я розумію, що в них там є якісь звичаї відносно даного свята, але конкретно я не можу вам відповісти. Кримські татари – це мусліми. А Рамадан, ну, якийсь праздник. Ну так, мусульмани вони. Це Рамадан, це, ну як сказати, православний піст. Може, іслам, я не знаю. Знаєте, думаю, що це якесь свято. Ну, что-то ближе к исламу, вот туда. Я не слышал за такое. Ну, по-моєму, в них християнство з мусульманством, мабуть, щось такого роду. Більш християнство в них. Рамадан – це, по-моєму, субота, якщо я не помиляюсь. Чи день, коли вони всі збираються та моляться. Щось, мабуть, такого плану. Мусульманство же, праздник головне. Ну, переважна більшість кримських татарів сповідують мусульманство. Тобто Рамадан – це їхнє свято, вони місяць, ось, так як піст для християн, вони відмовляються від куріння, від пиття, від інтимної близькості. І цим самим вони доводять свою якусь міць своєї віри. Я би сказав, що, напевно, ісламську. Да, бо караїми – це інша стаття, а з тих татар, кого я знаю особисто, да, це іслам, звичайно. Ну, є таке свято, як у нас Новий рік, а я не дуже в ісламі. Да. Ну, я християнин сам. Я Коран десь колись читав давно. І зараз не скажу, чому присвячено це. Да. Точно не знаю. Я думаю, ислам, скорее всего. Да, это праздник такой. Они постятся, а потом очень плотно кушают на Рамадан. Мусульманці. Це свято у них таке. Аналогічно українському Пасхі. Як сказати, піст. Це в них такий піст. У них зараз Да. піст. Ще питання буде? Ні, ну тоді привіт. Якщо ви від кримських татар, то їм самі найкраще побажання і нам всім перемоги. Дякую.